Ми ведемо перемовини з Моторсіч на кожен день. Просто що авіакомпанія не може літати в збитки. Є законний шлях на підтримку авіасполучення прямого Київ-Ужгород від обласної ради. І 17 травня буде виноситися це питання. Зараз ми узгоджуємо всі нові наші стосунки на партнерських умовах, договори, листування. Зараз ми ведемо активний, як то кажуть, активні перемовини. Може, просто 17-го ми домовимося до 17-го і буде вже прямий рейс. Тоді не буде просто в п'ятницю, розумієте? Вони просто призупинили поки продаж на 17-те число.